Так, всім привіт! Привіт, Ютуб! Нарешті я знімаю відео, яке я планувала зняти ще десь, мені здається, 2 місяці тому, але ця ідея постійно відкладалась, тому я щаслива, що я нарешті сиджу і записую це відео. Отже, сьогодні я покажу вам фаворити цього місяця, а точніше фаворити грудня. Поділюся з вами речами, косметикою, аксесуарами, моїми фаворитами, які я придбала або мені там подарували, прийшли цього місяця, тому... Приємного вам перегляду. Почну я, напевно, одразу з того, що зараз на мені, а точніше цей просто неймовірний, прекрасний лонг. Він такий напівпрозорий, з рукавами. Цікавий факт про мене. Я просто обожнюю такі довгі рукави, і якщо в них є тут ще вирізи для пальчика, це взагалі все. Ви одразу покорили моє сердечко. Бренд я ось тут залишу, і залишу ще декілька фотографій або відео, як він виглядає на мені в повний ріст, як він виглядає в образах. Наступний лот нашої програми ви швидше за все побачите перші, тому що на сьогоднішній день, сьогодні 23 грудня, я знімаю це відео. В своєму інстаграмі я ще його не показувала. Можливо, поки я змонтую це відео, я вже і відзнімлю рекламу для цього бренду і покажу в інстаграмі, але все ж, показую вам першими на даний момент. Отже, це співпраця з європейським брендом, досить популярним в Європі, не знаю, чи серед вас хтось знає цей бренд, але я їх просто обожнюю, це бренд взуття. Ось тут назва. Я дуже боюсь неправильно вимовити назви брендів, тому я все вам тут буду писати і всі посилання залишати. Я була неймовірно щаслива, коли отримала пропозицію співпраці від цього бренду, тому що я за ними слідкувала і обожнюю просто їхнє взуття. Постійно дивилася на інших європейських і не тільки інфлюенсерів, які носили їхні взуття, і така, блін, як я хочу. І от, нарешті, вони мені написали, і я була мега щаслива, обрала 2 пари взуття, покажу вам теж 2, тому що це справжні фаворити цього місяця. Отже, перше взуття від цього бренду – це ось такі, просто шикарні. Я не знаю, як їх назвати, це взагалі... По суті, тапочки, але це не для дому, вони вуличні, з високою такою досить підошвою, твердою. Але ви не уявляєте просто, які вони зручні і теплі. Всередині там таке саме оце от штучне хутро, як і ззовні. І, боже, вони просто ідеальні. Я вже в голові склала з ними 1001 образ, але ще нічого не стилізувала і не показувала в своєму інстаграмі. Але думаю, це ще попереду. Коротше, неймовірно кайфові, зараз покажу вам 2 пару. В мене в такому стилі взуття ще не було, але це не 100% мій стиль, справді. Я просто була в захваті від цих сам. То погляньте на це, вони ідеальні. І вони теж неймовірно м'ягенькі всередині, в них дуже тепло, вони дуже зручні. Реально, я й не сподівалася, що вони будуть настільки зручні. І, напевно, ці сабу я просто... Ви не уявляєте, наскільки сильно я хочу їх вже застилізувати, показати в своєму інстаграмі. Наразі я просто думаю над зйомкою і думаю над локацією. З локаціями для створення контенту і реклами це завжди найтяжче, але я сподіваюся, я з цим справлюся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке взуття і чи ви б взагалі носили схоже, бо я розумію, що це точно не для всіх, але, блін, це кайф. Ну, раз ми вже тут заговорили про іноземні бренди, то продовжимо з ними. Наступний фаворит – це сумка від корейського, якщо я не помиляюся, бренду. Я не знаю, як описувати ці всі речі, тому що це кайф, це вау, це просто no comments, скажімо так. Отже, ця сумка від бренду Lost in Echo. Дуже крутий бренд. Я обрала, це теж була співпраця. Я обрала ось цю сумку і взуття біле на каблуку з джинсовими вставками, які ви зараз побачите на екрані. Я хочу вставити всі фотографії, щоб ви розуміли, про що я говорю. З цією сумкою я вже склала образ, який ви теж бачите в себе на екранах, і я дуже-дуже від нього кайфую. Ця сумка взагалі, я б сказала, така... неординарна, і її далеко не до всього застилізуєш, тому що, по-перше, вона неймовірно велика. Справді, її можна брати в якусь подорож, і якщо ви їдете кудись там на одну ніч, мені здається, її повністю вистачить.
тому що ну от в неї справді можна запакуватись на одну ніч. Так, ну як ви могли зрозуміти, одягу і аксесуарів в цьому випуску буде найбільше, тому щоб трішечки це розбавити, зараз покажу вам два фаворити з декоративної косметики цього місяця. І почну я з цієї рідкої рум'яни від La Mer. Це BB Blush, і це була моя перша рідка рум'яна, з якою я познайомилась, і я дуже задоволена саме цією. Справді, вона неймовірно круто пігментована, вона дуже класно тримається на протязі дня на обличчі, і класно виглядає, дуже природньо, ніжно, і такий ще трішки сяючий ефект, тому це ідеальний варіант. Головне не переборщити, тому що вона справді дуже пігментована. Перший раз, коли її наносила, потім десь 5 хвилин розтушовувала спонжиком, бо нанесла забагато. У мене відтінок 401, мені здається, там лише 2 відтінка, але я брала ось цей, він такий більш холодніший, але якраз на зиму просто ідеально і природньо. Тому рекомендую вам саме цю рідку рум'яну. Я поки не тестувала інші, тому рекомендую тільки її. Далі консилер, звісно ж. Якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, останні 2 місяці я дуже багато в сторіс ділилася різними консилерами і питала вас, якими користуєтесь ви, які ви можете порекомендувати. І коли я коли я залишила це віконечко в своїх сторіс, дуже багато людей написали мені саме про цей консилер. І я справді від нього в захваті. Він ідеально підійшов для моєї жирної шкіри, він не забиває пори. Ну от я вже ним користуюся, бачите, це вже пуста баночка, користуюсь ним більше місяця. І справді не зауважила якихось погіршень на шкірі, тому мені здається, можна вже казати, що він класний. Перекриває ідеально. Я брала, здається, найсвітліший відтінок, тому що хотіла, щоб він класно висвітлював зони. Не знаю, що ще можна сказати про консилер. Класно перекриває, класно висвітлює і дуже-дуже плотний. Тому беріть це до уваги. Мені здається, він ідеально підійде для жирної шкіри, для сухої точно не підійде, тому що він трішки підсушує. Але для жирної чи комбінованої, мені здається, буде якраз ідеально, тому беріть на замітку. Так, ну а це не тільки мій фаворит місяця, мені здається, це і ваш фаворит місяця, тому що як тільки я виклала ці наушники до себе в сторіс, мій директ просто розірвався. Було дуже, справді, дуже багато запитань, де я їх придбала, і я розумію всіх дівчат, які мене це питали, тому що я сама дуже довго не могла знайти ідеальні наушники на зиму, щоб вони були, по-перше, теплі, по-друге, стильно виглядали і взагалі не знала, де їх купити, шукала дуже довго в Гуглі, нічого не могла знайти толкового. І один прекрасний день ми з мамою просто гуляли біля оперного театру в центрі Львова і зайшли в канцтовари, де були ось ці наушники. Це взагалі були дитячі наушники з такими дитячими вушками ось тут наверху, які відв'язувалися, я їх просто зняла, поміряла і така вау, це те, що я шукала. Поділилася цим магазином в сторіс, через тиждень прийшла туди, а наушників вже не було жодного кольору. Тому я встигла ще придбати ось такі двох кольорів і я дуже-дуже від них кайфую. Вони виглядають просто, погляньте. Для людей, які ненавидять шапки так само, як і я, в мене є лише 2 шапки, які я інколи одягаю, це ідеальний варіант. Мені здається, такі наушники пасують всім. Звісно, потрібно підбирати там ще по кольору, але я дуже кайфую, це справді фаворит місяця. Так, ну а далі річ від нашого українського бренду, який я обожнюю всім серцем. Це один з моїх найулюбленіших українських брендів. Я готова підтримувати їх просто вічність створювати для них контент, тому що я обожнюю саму концепцію бренду, обожнюю їхню власницю, обожнюю якість і обожнюю речі, які вони створюють. Одна з таких – це ось цей шикарний і неймовірний лонгслів. Це бренд Волнері і просто no comments. Лонгслів іде з ось таким топом. І цей топ взагалі продається як білизна, тобто під низ цього лонгсліву, щоб нічого зайвого не просвічувалось. Але, як бачите на екранах, я його застилізувала трішки по-іншому і по-своєму. Я оділа його на верх лонгсліву, і мені здалось це дуже стильним варіантом стилізації цього лонгу. Сам лонг просто, ну, неймовірний, ну, справді.
Він зроблений з ось таких делікатних, я б сказала, ниточок, тому з ним потрібно бути дуже акуратним. Неймовірно довгі рукава, які ви можете закотити, і ось тут теж за рахунок цих ниток можна просунути палець і одіти ось так от рукав, як на цьому лонгсліві. Коротше, він дуже вишуканий і просто ідеальний. Ну, на всі бренди я обов'язково залишу посилання в описі, обов'язково зверніть увагу на бренд Волнері, бо вони творять красоту справді. А цю коробку я ледве вміщаю в кадрі і в своїх руках. Повертаємось до європейських співпраць. Це у нас з таких, це подарунок від бренду взуття, знову ж таки. Я вже встигла застилізувати це взуття, тому все вам зараз покажу. Покажу, як я їх застилізувала і який контент зняли для цього бренду. Я просто обожнюю, коли бренди круто запаковують свої речі, свій товар. Це те, що ти бачиш перше перед тим, як побачити свою річ. І це відіграє дуже важливу роль, як на мене. Не знаю, напишіть, до речі, в коментарях, чи вам важлива ця вся обгортка, упакування, в чому до вас приїде товар, тому що для мене дуже важливо. Показую вам це неймовірне взуття. По-перше, колір. Я думаю, ви вже його побачили. Ну, я в захваті. Що тут ще сказати? Просто не уявляєте, наскільки вони якісні. Ти просто так от проводиш рукою і відчуваєш цю якість. І просто любов, яка вкладена в цю річ. Тут навіть на каблучку є логотип бренду. Дві букви і такі детальки. Це кайф. Це в саме сердечко. Тому я дуже і дуже щаслива співпрацювати з такими брендами. Ну і останнє на сьогодні – це верхній одяг від українського бренду Vemvet, а точніше ось ця неймовірна куртка Metallic, яку я вже встигла застилізувати і поносити. Насправді, через те, що вона коротка, то потрібно дочекатися трішки теплішої погоди, але сама куртка неймовірно стильна, і мені здається, чим би ви її не застилізували, всі будуть звертати увагу лише на неї. По-перше, цей колір Metallic, який один з найголовніших трендів цього року. По-друге, сам фасон цієї куртки, якість, тканина – це все дуже-дуже відіграє роль. Коротше, я в неї закохана в бренд Vemvet. Українські бренди – це взагалі гордість, любов, просто не знаю, які слова ще підібрати. До речі, в Vemvet в наявності є ще довші такі самі пуховики, тому якщо хтось дуже-дуже мерзне, то для вас теж є варіант. Так, ось і все. Це був останній фаворит на сьогодні, останній фаворит цього місяця. І я сподіваюся, вам сподобався такий формат, сподобались мої фаворити. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі, як вам такі відео. І, можливо, це стане постійною рубрикою на моєму YouTube-каналі, тому що мені справді подобається такий формат дивитися в інших інфлюенсерів, в інших блогерів. І сподіваюся, вам сподобається схожий формат в мене. Все, бажаю вам всім прекрасного дня чи вечора. Дуже вам дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Гарних свят і з Новим роком!